противірусні препарати – це доволі ефективна група препаратів, але це препарати, які адаптовані, які орієнтовані на конкретну точку прикладання, а через те вони ефективні тільки при певних нозологіях, тільки адаптовані тільки проти конкретних збудників якихось. Є протигрипозні препарати, є протигерпетичні препарати, є препарати, які використовуються при ВІЛ-інфекції, цілий ряд препаратів, є препарати, противірусні препарати прямої дії, які діють, які ефективні тільки при гепатиті С. Так? Але соціальне замовлення на противірусні препарати колосальне, бо вірусів є величезна кількість. І через те під виглядом противірусних препаратів і наділяючи різні препарати противірусними властивостями, умовно, так, на словах, виробники, на превеликий жаль, дуже часто спекулюють на цій темі, видаючи препарат як противірусний, а дуже часто з міфічним якимось там імуностимулювальним впливом чи ще якимось іншим ефектом, ну, винятково дивним, фантастичним, причому обіцяють, що цей препарат буде діяти не на один вірус і не два, а на цілу групу вірусів. Тобто це препарати широким спектром дії. Таких препаратів не існує і більш ніж певен їх і не буде ніколи. Бо це нереально. Є антибіотики широкого спектру дії, а от противірусних препаратів широкого спектру дії бути не може за визначенням. Всі ці препарати ефективні тільки проти конкретного збудника. Озелтамівір проти вірусу грипу, валоциклівір проти вірусу герпесу першого, другого, третього типу, цимовен проти вірусів герпесів тих самих, але передусім проти вірусу герпесу п'ятого типу, так званого цитомегаловірусного. Цитомегаловірус. Є там препарат тенофовір, ефективний проти вірусу імунодефіциту людини. Іноді є препарати, правда, ще. Але знову ж таки це обумовлено механізмом дії, які можуть діяти на двох збудників. Ну, наприклад, той самий згаданий тенофовір діє на вірус імунодефіциту людини, він зупиняє його розмноження. І він же зупиняє розмноження, гальмує розмноження вірусу гепатиту Б. Препаратів, я ще раз кажу, які були би достатньо ефективними, чи взагалі володіли би доведеною ефективністю на декілька вірусів водночас, не існує. І, на превеликий жаль, наш фармацевтичний ринок сьогодні пересичений препаратами, так званими противірусними, не просто з недоведеною ефективністю, а препаратами з доведеною неефективністю.